Сполучені Штати Америки занепокоєні. Вони такі тривожні, я прям не знаю. Може їм якось попити ехінацеї чи валір'янки. Часом їм це би знадобилося. Сполучені Штати занепокоєні ударами України по російських ядерних радіолокаційних станціях. Пише видання The Washington Post. А ми не занепокоєні. Мене навпаки це заспокоює. Бачите, отак. В кожного своє заспокійливе. От, наприклад, в Путіна був Шойгу, а тепер його немає. І там теж, до речі, через це хвилюються в Кремлі. Білоусов що-то не справляється, значить. Ну, ви бачили його лице, кого він може заспокоїти, просто хіба налякати. У Вашингтоні занепокоєні, що ось ці удари українських безпілотників по системах раннього ядерного попередження РФ можуть викликати небезпечну реакцію Москви. Так, що пройшло тиждень з моменту першого ураження Вороніж М в Армавірі, і що та удара возмездя, подивіться, вони навіть хілоракети запускали, не хватає в них просто на свою звичайну терористичну атаку по нас, яку вони проводять без кінця і без краю, значить. Але в Вашингтоні кажуть, що ця небезпечна реакція Москви може виникнути, і ще й відбуваються ці атаки на фоні того, як у Білому домі розглядають можливість скасувати обмеження для застосування зброї США по об'єктах на території Російської терористичної федерації. Йдеться про це в публікації The Washington Post із посиланням на обізнане джерело в адміністрації штатів. Значить, вони туди посилаються. Ми тут все з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень, чекали, чи буде реакція офіційна від Сполучених Штатів, тому що в день пораження Вороніж ДМ, який в Орській, Оренбурзькій області, ми побачили лише занепокоєння низки західних експертів. Зокрема, видання The Telegraph про це повідомляло і писало, але ми казали, що експерти експертами, треба офіційну реакцію почекати. Офіційної реакції, втім, немає, бо це лише посилання на певні джерела в адміністрації штатів. Але ті джерела, на які посилається Washington Post, кажуть, що Сполучені Штати стурбовані нещодавніми ударами України по російських об'єктах раннього попередження, які відстежують балістичні ракети. Цитує газета американського чиновника на правах анонімності, говорив той. За його словами, Вашингтон висловив Києву стурбованість через атаки по 2 радіолокаційних станціях, які забезпечують як звичайну протиповітряну оборону, так і попередження про ядерні пуски на Заході. The Washington Post вважає, що ці об'єкти не були долучені безпосередньо до ведення війни Російської Федерації проти України, А як же ж це не були? Були. Ми з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний супротив», просто не розуміємо, яким чином вони не долучені. Якщо вони працюють, по-перше, на виявлення загроз для Російської Федерації, вони мають для неї бути. Ну, а по-друге, там стоїть система глушіння поруч, яка відповідає ще й за те, аби нейтралізовувати і просто ліквідовувати сигнали і потужності західної зброї, яка летить і неподалік від кордонів Російської Федерації, такі засоби приглушення, які роблять вразливими і чутливими саме засоби озброєння західні. Тому безпосередньо це, звісно, долучено і до війни, і має воно безпосередньо прямий сенс у цьому знищувати їх. Але каже Washington Post, їхні джерела, що є ось ці РЛС чутливими точками для Росії. Ну, звісно, так. А ми ж по чутливим і відпрацьовуємо по НПЗ, по системах ППО. Ми по мирному населенню не відпрацьовуємо, як росіяни, по Харкову і по всіх наших містах, щоночі вбиваючи людей в мирних невеличких будинках. Ми відпрацьовуємо по чутливих воєнних об'єктах і в тих об'єктах, які забезпечують і тримають на плаву, на ходу економічну машину і потуги Російської Федерації. Доводять Кремлю, що його стратегічні можливості стримування стають цілями для ураження. Йдеться в статті. Прекрасно помітили, ми для цього і працюємо. Водночас видання звернулося за коментарем до українського чиновника, обізнаного зі справою. За його словами, Росія використовувала ці радіолокаційні пункти спостереження за дальністю українських військових, зокрема за використанням Києвом протиповітряної зброї і повітряної зброї, такої як безпілотники та ракети. Український чиновник сказав, що метою ударів було зменшити здатність Росії відстежувати дії українських військових на півдні України. Безпілотник, який націлився на радіолокаційну станцію поблизу Орська в Оренбурзькій області Росії вздовж північного кордону Казахстану, подолав понад 1100 миль, що зробило його однією з найглибших спроб удару по території Росії. Деякі аналітики були спантеличені цілями. Якщо Краснодар знаходиться досить близько до України, щоб відстежувати ракети та безпілотники, то радіолокаційна станція поблизу Орська зосереджена на Близькому Сході та Китаю. Відповідаючи на питання, чому вони націлилися на такий віддалений об'єкт, український чиновник заявив, що Росія переключила всі свої можливості іти на війну проти України. Бачите, все пов'язано і все причетно, бо Росія Путін все і всіх переключив на війну проти України.
адміністрація Байдена себе потроху пересилює. Мені їх інколи, навіть, чесно кажучи, трохи шкода. Це ж як треба вагатися, мучитися, не спати ночами. Чи вони з Шольцем якось зустрічалися і переговорили, і перепрацювали, бо це ж той завжди отак коливається, да? Наш непевний Олаф Шольц. Я вже не буду казати, як його називають деякі депутати Бундестагу. Ну, кажуть, якщо так м'яко кажучи, що він не дуже рішучий, тому що порівнюють Шольца із такими людьми, які не мають всі фізичні можливості, але не хочеться ображати тих людей. Але самі депутати Бундестагу кажуть, що якби Шольц був якось більш рішучий, то і багато би проблем, зокрема із Російською Федерацією, вирішувалося пошвидше. Але бачимо, що хоча напередодні ми чули від Financial Times, але тільки в них ми це бачили, що потроху і канцлер Німеччини Олаф Шольц собі пересилює ось цю заборону, ось цей блок на надання дозволу бити західною зброєю по території Російської Федерації. Втім, кажуть експерти, що поки Шольц не дав Таурус, то, в принципі, від нього не настільки важливо, що він це дозволить. Головне, щоб ключові гравці, які надали нам ракети і засоби протидії такого радіусу, які будуть сягати на територію країни-агресорки, звісно, не вглиб, 300-400 кілометрів, такі дозволи ми навряд чи отримаємо, але від 40 до 150 кілометрів вглиб Російської Федерації, саме в тій зоні, в тому ореолі, де Російська Федерація зосереджує свої війська, скупчує свою техніку, засоби логістики та боєприпаси, то було б непогано, аби дозвіл дали Франція, Великобританія і Сполучені Штати Америки, тому що скальпи, Шторм Шедоу і Атакамси, але ми бачимо, що Великобританія була взагалі флагманом і попереду всіх дала цей дозвіл. Це трапилося ще минулого місяця наприкінці. Потім ми бачимо, що Франція, якраз Еммануель Макрон зустрічався із канцлером Німеччини Олаф Шольцем, був із триденним візитом в Берліні. Я думаю, що там він теж Шольца на більш рішучі дії і, скажімо так, змотивував, тому що Еммануель Макрон, президент Франції, відомий нам своїми, принаймні, заявами рішучими. Там він сказав, Макрон, що Франція не проти, аби їхньою зброєю західною били по цілях законних воєнних на території Російської Федерації, які вони там зосереджують для наступу і поновлення і посилення своїх наступальних дій на північному сході Харківщини, на сході нашої країни. І бачимо, що лишилося слово за одним з трьох цих ключових гравців, що м'яч зараз на полі Вашингтона, і він його поки що так підкидає, тренується, але вже міркує, що його треба, очевидно, забити і зробити такий хет-трік ворота Російської терористичної федерації, правда? Тому що, так вони хоч цивілізовані ігри пограють.